Цьогоріч свято сна діти Дніпра відзначали без урочистої лінійки. Натомість завдяки благодійникам відсвяткували початок навчального року у розважальному центрі. Захід особливо важливий для першачків, наголошує організаторка. Діти, особливо першачки, вони не розуміють, чим відрізнявся період літа від періоду шкільного осіннього і чого їх посадили за ноутбуки і заставили як ще відкривати якісь зошити, щось там писати. Було вирішено організувати тематичний захід, присвячений 1 вересня у форматі шкільних уроків, які передали б дітям якусь, хоч і в дитячому центрі, але більш-менш шкільну атмосферу, щоб вони зрозуміли хоч трошки, що це таке уроки, коли це офлайн. Найменших розважали аніматори, для дітей підготували і рухливі, і творчі заняття. Карина привела на захід свого меншого брата. Для нього це місце вже стало улюбленим, ділиться дівчина. Коли тільки прийшли, він одразу з другом почав біжати, веселитися, прихати щастя. Тим більше, вони вже тут були, теж, по-моєму, для переселенців був безплатний вход. Їм в прошлый раз дуже понравилось тут батут, і вони дуже остались довольні. Тому ми прийшли сюди і второй раз. Поки першачки танцювали з аніматорами, старшим дітям показували наукові дива. На 4 поверхах розважального центру заняття до смаку підібрали для всіх дітей. А у нас сьогодні присутствують дітки первоклашки, второй клас, дітки всіх начальних класів. Ми їх поділили по групам. І от провели спочатку первоклашок на анімаційні такі інтересні конкурси і розподілили вже постарше діток по другим етажам. Я сподіваюся, що вони сьогодні отримають масу емоцій, тому що ми бачимо дуже багато улыбок, дуже багато щасливих діток. Тим більше нам хотілося їх підтримати. Молодець, Марила, захід планували за місяць. Усі бажаючі зареєструвалися та отримали свої квитки. Усього прийшло 350 діток-переселенців, які нині навчаються в молодших класах дніпровських шкіл. Наталія Кузьміченко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.